Термін «провокація» сучасні люди розуміють як навмисне спонукання людини до дії. Але не всі знають походження цього слова. З давньої латини «провокаціо» означає «змова». Дніпровський дослідник Геннадій Виноградов бачить таку змову в літописах. Як відомо, у 6-15 століттях нашої ери історичні події записували єдині освічені на той час люди – церковнослужителі. Між ними існувала своєрідна змова. А саме, фіксувати інформацію в такий спосіб, щоб вона на 99% була латентна, прихована. А для чого це робилося? Для того, щоб люди аморальні, невігласи, погано освічені не могли на зло, на щось недобре використати ці знання. Інформацію в літописах приховували особливим інтелектуальним кодуванням. Таким чином людей провокували на здобуття освіти, бо лише освічена людина могла зрозуміти істинне значення текстів. Пан Геннадій каже, навіть більшість сучасних істориків недостатньо обізнані, щоб інтерпретувати літописи вірно. Для того, щоб серйозно, фахово займатися середньовіччям, зокрема християнським, необхідно історику мати додаткові знання, знати богослов'я, ну, зокрема християнське, і знати відмінності між католицизмом, православ'ям, знати історію становлення догматів, таїнств. Необхідно знати на рівні семантики, етимології, тобто максимально поглиблено. Святі мови, тобто це латина, давньогрецька і єврейська. Історик наводить кілька прикладів інтелектуального кодування інформації. В російській мові користується слово, ну, українською відмінки – падіжі. Так от, церковнослов'янською ці терміни називалися падіння. А яка асоціація для християнина, в першу чергу? Ага, гріхопадіння. Якщо у давньоруському тексті використані верхні відмінки, зокрема називний та родовий, його можна сприймати без прихованого змісту. Але чим частіше автор використовує нижні, давальний та урудний, тим більше небезпеки в літописі. Так, наприклад, могли приховувати інформацію про гріховність князів чи інших історичних постатей. Геннадій Виноградов наголошує, історичні тексти тих часів треба сприймати крізь призму богослужіння. Якщо цього не робити, виникають помилки у перекладі та розумінні літописів. Переклад «Повість минулих літ» абсолютно неправильний, тому що церковнослов'янською «врємінних», ну, як сучасній тимчасових. Це йдеться про тимчасові, ну, ці земні часи, бо вічні часи, ну, компетенції Творця Небесного, зрозуміло. З огляду на те, що більшість сучасних перекладів хибні, дніпровський історик радить не викладати давньоруські тексти школярам. Нечисельна кількість науковців, медієвістів розуміє ці тексти. На рівні глибокого аналізу, ну, учень не готовий в школі. Часто навіть спотворюються елементарні речі, не говорячи про глибокий цей сакральний смисл. На думку Геннадія Виноградова, літописи стануть доступні школярам лише в уривках, детально розібраних педагогом. Науковець каже, незважаючи на провокативну змову священнослужителів, у них є чого повчитися. Нехай стародавні тексти лише для обраних, але в них істина. Адже брехня для церкви – то гріх. Натомість інформація в сучасному світі публічна, однак здебільшого неправдива. Юлія Бублик, Олександр Вернигоров, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.